Так, всім привіт. Мене звати Андрій, я C++ інженер. І я десь приблизно, ну ще немає року, як змінив проект на софтсервері, прийшов на новий проект, і там вже в'язалась така бібліотечка, як Poco. Я до цього з нею не працював, було щось нове для мене, працював з Boost. Працював з C-Sharp, і сьогодні я трошки розкажу про мій досвід, як я починав з нею працювати, на що натикався, і що є класного, і чому саме Poco, і чому там не використовувати вже нові стандарти, і чому так склалось на проєкті. Так, чому Poco? Poco — це класна інтегрована бібліотека. В ній все як одна екосистема, все класно живе. Всі класи, утилітки, які є для допомоги, смарт-пойнтери, всі бібліотеки живуть в одній екосистемі. Дуже легко, дуже просто користуватись. Не треба всяких незрозумілих конвертерів або щось не працює одне з іншим, все дуже класно працює. Вона кросплатформенна, тому що на C++. Класна вона також тим, що вона підтримує XML. Наскільки мені відомо, в Boost цього немає. Вона надає таку можливість, не треба нічого підключатися додатково. І JSON також підтримує парсення. Також бібліотека, чому була корисна саме для цього проекту? Того, що ми використовуємо C++ 98 стандарту, і там немає смарт-пойнтерів, немає потоків. Ну, насправді важко працювати в теперішній час без усього цього. І якщо працювати без смарт-пойнтерів і без потоків, на це треба тратити багато свого часу, щоб імплементувати якусь свою кастомну логіку, менеджити самому пам'ять. На це все час на розробку, це все додаткові ресурси, як і людей, і для клієнта. Ну, це зрозуміло. Короткий овервів, що я розкажу. Насправді бібліотека дуже велика, і в ній є дуже багато модулів. Я всі не охоплював. На офіційному сайті є презентації. Також є по кожному модулю розписані з прикладами. Я постарався зробити свої приклади і розказати щось, як я користувався цією бібліотекою, і додати щось від себе. А якщо будуть бажання у когось детальніше розібратися цією бібліотечкою, то на офіційному сайті є слайди по кожному модулю, і все детально розписано з прикладами. Я розкажу сьогодні про Field Command Line Server Application, про динамічні класи, які є, про підтримку конфігураційних файлів, HTTP Server Client, Login Framework, смарт-пойнтери, різні утилітки для роботи з стрінгами, URL Handling, JSON, Multithreading. Почнемо з Command Line Application. Ця бібліотечка дає можливість класно, швидко написати Command Line Application, легко парсити параметри, які приходять, особливо якщо подивитись Legacy код, як там все відбувається. Страшно, там багато іфів, треба парсити кожен параметр, дивити на функції. Ця бібліотека дає вже готове рішення,
яке просте, зрозуміле і, по суті, все, що нам треба, це перевизначити декілька методів, які вже є в базовому класі Application. Ну, презентація додали, це все клікабельні лінки, якщо комусь буде потрібно на документацію, комусь буде цікаво. Що нам потрібно? Нам потрібно всього-навсього наслідуватись від базового класу POCO Application і реалізувати список методів. Не обов'язково всі реалізовувати, але є методи, наприклад, initialize, якщо потрібно щось ініціалізувати, метод main, define option і handler. Як це виглядає? Define option це метод, де ми просто дефайнимо, які в нас будуть опції в command line. Наприклад, help, і в моєму прикладі це якась тестова опція. Ми задаємо цю опцію, задаємо, чи вона required, чи вона repeatable, і проставляємо callback. Callback це handler, який буде щось робити, коли нам ця опція приходить, чи просто її засейвує, передає далі, чи виконає якусь роботу. І так ми можемо додавати, скільки нам потрібно опцій. Просто, як на мене, швидко і ніяких своїх велосипедів, нічого не треба робити, все вже заімплеменчено. Далі є main. Main це по суті свій main. Custom made, де для нього є вже задефайнені в аплікейшені свої exit-коди, їх там великий список, які можна юзати і повертати якийсь результат в тому чи іншому випадку. І ось так стандартизовано виглядає наш callback, який буде опрацьовувати цю опцію. Далі є приклад для C++ main, як це все запускається, наш тест application, ініціалізуємо. Якщо у нас щось не вийшло ініціалізувати, exception, то показуємо help, якщо ні, то запускаємо наш application. Можливо, у когось є по коду якісь по цьому питання. Окей. Йдемо тоді далі. Server application. Дуже класна штука. Дає можливість легко, швидко написати Windows Service або Unix Daemon. По суті, це надбудова, розширена версія попереднього. Так, як я попередньо показував application, сервер application наслідується від цього application і має додатково свої штуки для того, щоб зробити ваш application сервісом. Але поки накладає певні обмеження стосовно сервер application, спідсистема мусить бути зареєстрована в конструкторі. Всі нетривіальні ініціалізації мусять переміститися в initialize метод, і в кінці мейна потрібно використати write for terminator request. І також нові потоки мусять бути створені initialize або main методі. Але насправді POCO дає можливість, надає нам макрос POCO Server Main, який вже повністю імплементує main в залежності від платформи. Там є ifdefи, де визначається яка платформа. Це там є і, якщо я не помиляюсь, і Windows, і VxWorks, і для Linux є, по суті, вже main є задефайнений для нас, готовий. І, наприклад, в моєму випадку
файлик main виглядає ось так. Я просто імплементую тест сервіс application собі якийсь, який наслідує від сервер application, імплементую набір ось таких методів і далі роблю ось такий main. Все, і я маю сервіс. Швидко, просто і зручно, як на мене. Можливо, у когось є питання? Якщо ні, то йдемо далі. Dynamic Classes. Дуже корисна штука, юзабельна, особливо, коли ви працюєте з базою даних, вам потрібно витягувати якісь динамічні структури з бази даних. Дуже зручно. Poco надає var клас, який дозволяє зберігати різні типи, легко їх екстрактувати з var, конвертувати. Також надає динамічну структуру, яку можна набивати динамічні типи. Це дуже зручно, коли треба витягнути якийсь рядок з бази даних, де є багато клонок з різними типами. Це все можна легко просто в одну структуру витягнути і користуватися. Також є предефайнені вже array, list, vector, dequeue, але ну, це по суті ті самі стандартної бібліотеки Ray, лісти вектори, просто вони задефайнені під структуру або під структуру. Але є один мінус. Я коли працював з оцими динамічними класами, це, напевно, більше зв'язано з тим, що я працював трошки з C-Sharp'ом. І в C-Sharp і var це як авто в плюсах, і відповідно в мене була функція, в яку передавалася змінна var. І все було просто дуже чудово, коли передавалося в цю функцію integer або якесь просте значення. Працювало все дуже класно, але з часом змінились реквайрменти, і я перерефакторив цю функцію, і туди вже почала пролітати динамічна структура. В суті, код компілився, все класно, але перформанс дуже просів. Просів просто нереально у раз, можливо, 20. Оці всі структури, в них копіювання заімплементовано дуже неефективно, і потрібно завжди передавати референси і бути дуже уважним з поверненням із функцій, тому що перформанс насправді дуже-дуже сильно просідає, якщо працювати. Вони зручні, з ними класно працювати, але от я натикнувся на таку штуку, що з перформансом тут не все дуже добре, не все добре. Є якісь питання? Йдемо далі. Это дарить, типа, как CastDA? Прошу, дуже погано чути, я не хочу. Вар, это как CastDA? Не написал. А можете написати питання, тому що, не знаю, якщо хтось почув чіткіше, може повторити питання. Тому що я щось дуже погано чую. Питання, чи var це як any? Так, так, var це any. Це аналог any в Boost. Все, більше питань нема? Добре, йдемо тоді далі. Config. Дуже зручний клас для роботи з конфігом. Там насправді є ряд класів, є базовий абстрактний конфігурейшн,
який від якого можна наслідуватись, реалізувати свою роботу з конфігом. Є layer configuration. Цей layer configuration насправді цей configuration міститься в application класах, тих, які я показував на початку. Тобто, коли ви створюєте application, ми вже маємо layer configuration змінну всередині. За допомогою методу config ми можемо доступитись до неї, вона нам повертає, і ми можемо прочитати, читати, вже читати config файл якийсь для нашого аплікейшена. Також є підтримка JSON configuration, file system configuration, login configuration, map configuration. JSON — це просто JSON, в форматі JSON. File system configuration — це коли кожне value конфіга, воно розміщується в окремих файлах. Login configuration — це конфіг для лога. І map configuration там воно інтерпретується як мапа і зберігається і легко вичитувати в мапу конфіги. Мені доводилося заімплементувати свій configuration, і тут я навів приклад, як я це імплементував. Що мені потрібно було? Мені потрібно було заенкриптувати connection info до бази даних. І Poco має свою бібліотеку для інкрипшення. І все, що я зробив, це просто наслідувався від цього абстрактного класу. Він надає можливість сетнути або в'єднути value по ключу з нашого конфіг файла. Я просто обгорнув цю логіку і додав інкриптування і декриптування. Швидко, просто і легко користуватись конфіг файлами. Може, є ось ще якісь питання по цьому? Окей, мовимо далі. HTTP сервер. Стосовно HTTP сервера, напевно, це частина Poco, яка мені найбільше сподобалась, тому що зараз і на попередньому проєкті, і на цьому проєкті, ну і взагалі дуже багато зустрічається REST API, і дуже часто приходиться працювати з HTTP якимись реквестами, або зробити свій HTTP сервер, або зробити клієнт. І зараз ця задача дуже поширена, і Poco дає можливість це робити легко і швидко. Він дає можливість наконфігурити декілька потоків, задати максимальний максимальну кількість потоків, юзати пул потоків. Він дає підтримку куки, аутентифікації, дає підтримку, HTTPS підтримує. І дуже класно реалізована сама робота з запитами за допомогою фабрики. У нас є HTTP Request Handler Factory і HTTP Request Handler. Це базові класи, від яких можна наслідуватись. І я тут привів приклади. Як дуже просто і легко заімплементувати HTTP сервер. У нас є HTTP Request Handler Factory, яка менеджить, по суті, всі наші реквести і каже, яким хендлером це робити. Ми просто беремо, наслідуємося від HTTP Request Handler Factory, створюємо свій кастомний і перевантажуємо один єдиний метод create
create request handler. Create request handler виглядає дуже просто. Нам прилітає якийсь запит, ми парсуємо сегмент його, дивимося, який це request, і відповідно створюємо хендлер для нього. Просто звичайна фабрика. І відповідно імплементуємо хендлери. Хендлер також має віртуальний метод, який треба перевантажити, handle request. І тут реалізація також проста. Беремо request, пацаємо, виконуємо якусь роботу, відсилаємо респонс. Просто, легко, воно все виходить дуже класно, структуровано. І, як на мене, дуже зручно це робити, тому що я працював з C-Sharp, там є свій HTTP connection, але там треба це все реалізовувати самому, думати, як це правильно реалізувати. Тут же за тебе тобі дають готову фабрику, дають готовий базовий хендлер. Це ж полишається тільки заімплементувати свою бізнес-логіку. В суті, ніяких велосипедів не треба видумувати, ти просто імплементуєш бізнес-логіку. Є якісь питання по цьому? Окей, мовимось далі тоді. HTTP клієнт. HTTP клієнт, він простіший. Тут я так, він дозволяє нам сетати get-post, також підтримує аутентифікацію. І тут простенький код. Ми створюємо клієнтську сесію. Далі будуємо request. Створюємо HTML-форму. Додаємо щось на форму. І далі відправляємо і отримуємо відповідь. Відповідно, можемо її там розпарсувати і працювати. По HTTP питання є? Окей. Логін фреймворк. Також поки має свій логін фреймворк, не потрібно підключати щось інше. Беремо одне поко і маємо майже все. Логін фреймворк поділяється на такі три логічні складові. Це месенджер, messages, logs і channels. Тобто ми маємо все для того, щоб будувати наш меседж. Далі ми його відправляємо на логер. Логер має connection з ченелом. Ченел відповідно зберігає оцей лог меседж, лог файл. Також є поківська кастомна підтримка різних форматів даних. Ми можемо час виводити, назви функцій, ну, стандартно все, що потрібно для логування. І як кажуть розробники, що вони врахували перформанс, насправді так є, я не помічав якихось просідань перформансу через те, що використовується логування. Але стосовно логін фреймворк, час від часу в нас і в команді, у мене і в команді у людей зустрічаються якісь проблеми. Незрозумілі креші, ексепшени, і працює він трішки, м'яко кажучи, нестабільно моментами. Але про то все він досить зручний. Логер має, як стандартний логер, він має пріоритети. Пріоритети стандартні, можна сказати, такі, як є і для всіх логерів: trace, debug, information, warning, error.
І якщо ми відправляємо меседж на логер, логер відповідно може мати декілька каналів. Це може бути як файл, як просто вивід консоль. Це може бути запис у базу даних, наприклад, нам потрібно, ми можемо легко заімплементувати свій кастомний channel, наслідувавшись від Покерського, і, наприклад, нам потрібно логуватися якусь специфічну нашу табличку в базі даних. Все це PokerLogger дозволяє. От тут якраз про ченели. Що можна задефайнити свій власний канал. Channel підтримує reference counting, відповідно ніяких memory leak'ів, все буде звільнятися, все буде чудово працювати. І сам channel відповідно якраз відповідає за доставку і збереження меседжа в то місце, за який він відповідає, чи це файл, чи це база, чи це консоль. По суті, по логеру все, можливо, є якісь питання? Смарт-пойнтери. Та, можливо, в теперішній час, коли вже є плюси 20, то використовувати смарт-пойнтери з якихось інших бібліотек немає сенсу, але в нашому кейсі, якщо це стандарт 98-го року, це просто те, що треба. І по суті, смарт-пойнтери заімплементовані аналогічно до буста, до плюсів. Є auto-PTR, shared-PTR, Memory Pools є Singleton, не є, і механізм Reference Counting, по суті, аналогічний до плюсів 11 і до пуста, так що я думаю, що довго зупинятись не буду, тому що це і так зрозуміло. Є класні стрінг-утиліти, які я сам юзав і дуже пришвидшують і полегшують життя. Наприклад, коли працюєш там з UI-кою, дуже часто виникають задачі зробити або lowercase, або uppercase, або забрати якісь лишні символи, там нулі спочатку, або їх додати. Поки дає набір функцій, які це роблять швидко з викупом однієї функції, чи потрібно щось реплейснути, чи конкатенувати стрічку. До речі, конкатенація, як страджують на сайті Poco, вона більш ефективна, ніж оператор Plus. І вони рекомендують юзати саме їхню конкатенацію, тому що вона працює краще. Є токенайзер зручний, який розбиває на токени стрічку, і є підтримка Regular Expression. В принципі, для 98-го стандарту це дуже корисне і дуже пришвидшує роботу. Можливо, є якісь питання? Окей. Далі. Є робота з JSON. На проєкті ми дуже часто працюємо з парсенням JSON, з побудовою JSON. І я тут ставив просто приклад коду, тому що насправді, коли я почав працювати з JSON, почав їх парсити, моментами були помилки, і було складно щось знайти в інтернеті, якийсь хороший приклад, як правильно працювати на Poco.
з JSON. Але насправді, трішки не детальніше, все дуже просто і інтуїтивно. Наприклад, у нас є якийсь JSON, ми створюємо парсер, парсуємо цей JSON в наш var клас динамічний, і далі ми екстрактуємо об'єкти. Ці об'єкти створені на базі shared PTR. Вони оптимізовані, і в суті всі частини JSON представляються у виді оцих об'єктів. Ми витягуємо об'єкт, і далі з об'єкта по ключу в суті ми можемо витягувати значення. Якщо це вкладене, так як тут, то витягуємо знову ще один об'єкт, і з нього вже витягуємо значення property, як приклад. Будується JSON по такому самому принципу. Ви створюєте об'єкт і додаєте його. Якщо вам потрібно робити якісь складення, ви створюєте наступний об'єкт, і є метод add об'єкті, і ви в нього додаєте вкладений об'єкт. І по суті, POCO дає можливість легко конвертнути цей JSON, який побудований об'єктами, в стрічку в такому форматі. Він легко конвертується в стрічку, коли потрібно записати на ту ж саму базу. І так само легко розпарсити ту саму стрічку з бази. Це, по суті, все по JSON. Окей, йдемо далі. Мультитрейдинг також дуже корисний, особливо для 98 стандарту C++. В суті, він також дуже схожий до всіх імплементацій і на Boost, і на C++11. Є клас thread, який, по суті, має дуже аналогічні методи: join, start, stop. Єдине, що є таким, тут, напевно, що є пріоритизація потоків заімплементена. А решту все, по суті, те саме. Є thread pools. Для thread pools можна виставити максимальну кількість потоків і просто користуватись так, як звичайним thread pool'ом. Якщо потоків не вистачає, буде викинути exception. І можна його похендлити, цей exception, і динамічно збільшити кількість потоків в пулі, що є дуже зручно. Є local storage для потока, це окремий local клас, який дозволяє сторити щось локально в потоці, і інші потоки не зможуть доступитися до цього. Синхронізація, по суті, стандартна. Mutex, Fast Mutex. Fast Mutex – це, по суті, Mutex без рекурсій. Event, Condition. Condition реалізований також на базі Fast Mutex. Як обгортка Fast Mutex, по суті, і додає свою логіку семафор. Read-Write-Lock – теж дуже корисний, коли вступаєшся до одного ресурсу. Read може чекати, доки щось запишеться, а читання, по суті, читати можуть декілька потоків одночасно. Але як тільки хтось починає писати, він локає і всі на read чекає. Зручний клас, зручно використовувати. Також є таймери, Active Object є, таски є, Task Management, по суті, дуже схоже до PC 11. Це, по суті, по потоках все. Можливо, є питання якісь. Це, по суті, все, що я хотів розказати про POCO. Ще так на кінець скажу, що
Poco насправді має не дуже широку документацію, і сам Poco не дуже популярний. І коли виникають якісь проблеми, насправді дуже важко загуглити і клікнути першу лінку і знайти якісь рішення. Набагато простіше читати код самої бібліотеки, розбиратись в коді. Воно набагато ефективніше, ніж насправді документація в Poco і шукання проблем в інтернеті. В принципі, в мене все. Ну, питання є. Може, ти знаєш, чи там є різниця Poco 98 стандарту і 11-го? Насправді я на сайті такого нічого не знайшов. Мені також це було цікаво. Якоїсь інформації, що є різниця, я не знайшов. Я підозрюю, що нічого там не мінялося. Можливо, є проверсія, можливо, проверсії щось інше. Тільки з проверсії я не розбирався. Тому що там потрібно контактувати до них, пробувати, це вона платна. І я, якщо чесно, з нею детально не розбирався. Цікаво, чи ще хтось юзає Poco, крім нашого проєкту? Не знаю. Зі всіх слухачів, може, хтось відгукнеться? Я думаю, може, після докладу хтось захоче попробувати. Так, він не дуже популярний, цей фреймворк Poco, не знаю чому. Можливо, тому що всі звикли до буста, а тепер є нові стандарти. Дуже багато всього увійшло в нові стандарти. Такої потреби аж дуже немає використовувати, наприклад, Poco. Але, наприклад, парсання JSON і той самий HTTP сервер і клієнт дуже зручні. І я думаю, що якщо є такі задачі десь на проєкту, якийсь REST сервіси робити, або REST API-ки. Ну, по суті, я бачу дуже багато всяких інтеграцій. Це той самий Salesforce, інтеграція з будь-якими там терміналами оплати, з будь-чим, все йде через REST API. І такі задачі на будь-яких проєктах дуже часті. І, як на мене, реалізація саме HTTP сервера і клієнта тут дуже класна і зручна. Що, якщо в когось будуть стояти такі задачі на проєктах, то можете їх взяти. Надіюсь, буде корисно, що я розказав. Все, більше питань немає.